Вісім працівниць єдиної в Україні Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького впереддень 8 березня отримали нові військові звання. Первинний офіцерський лейтенант присвоїли сержанту Ользі Сивак. Жінка каже, вражена, бо колеги-чоловіки жодним словом про сюрприз не обмовилися. Це дуже визначна подія. По-перше, це несподівано. Військовослужбовець я вже 3 роки. Починала я з самого нижчого звання солдата. І зараз отримала первинне офіцерське. Ольга Сивак вважає, у виборі професії не помилилася. Військова служба їй подобається, хіба що з невеличким нюансом, зізнається лейтенант. Основне – це рано встати. Це найважче, мені здається. А так, в принципі, нічого складного немає. І навчання, і усе-усе, воно дається не дуже складно, якщо ти чогось прагнеш, якщо ти йдеш до якоїсь мети. І курсантка Івана Плантовська вважає військову службу своїм покликанням. Приблизно 8 годин в день я присвячую для військових дисциплін. Графік, каже курсантка, щільний, навантаження не менше, ніж у хлопців, але дівчина вважає військову службу приємною. Приємно. Нове звання отримала і старший солдат Тетяна Войчишина. Її служба на кухні. Жінка впевнена, від її роботи залежить здоров'я всіх працівників академії. А з власного досвіду кухар знає, ситі солдати і курсанти краще виконують військові завдання і завжди дякують за смачні страви. Дуже так приємно, коли починаєш, ти стоїш на роздачі, роздаєш страви, вони смотрять і кажуть, боже, сьогодні такий хороший обід, або хороший сніданок, все дуже смачно. А коли ще добавку просять, це взагалі дуже приємно. Ректор академії генерал-майор Олег Шинкарук, вітаючи жінок зі святом, пообіцяв усім працівницям навчального закладу у вихідні. Але кухарі, пекарі знають, у них вихідного не буде, бо солдати і курсанти мають їсти щодня, каже майстер пекарні Олена Проскоровська. Вона та її колеги і 8 березня на роботі. На кожен день у нас на добову норму 600 кілограм хліба і 1100 булочок. Вказуємо курсантів у повній нормі. За що пекарям майбутні й теперішні прикордонники щиро дякують. Вітаються, навіть в строю питаються привітатись. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Це один з жіночих був пам'ятників, да, фонтан-пам'ятник. Я можу навіть показати, так стояла дівчинка і тримала коло, як я хочу такий навіть колись вірш написати, тримала коло, все цвіло навколо. Так емоційно краєзнавець Ігор Байдак описує один із фонтанів обласного центру, на місці якого нині височіє камінь-символ початку міської історії. Дівчина з обручем, як нерідко називали між собою фонтан містяни, складала єдину композицію з містком неподалік. Це місце для тих, хто тут народився і виріс, це була візитна картка нашого міста. Тут завжди, як от на морі ходять з мавпами, там фотографи з папугами, тут завжди були фотографи наші. І будь-хто з гостей міста обов'язково мав ось тут фотокартку на згадку на те, що він був у Хмельницькому. Під час розмови пан Ігор пригадав іще кілька жіночих пам'ятників, встановлених у нашому краї. В Чемерівцях є єдиний в Україні пам'ятник медсестрі. От в Божиківцях Держзянського району є пам'ятник вчителю. Якщо врахувати, що в нас все-таки більшість вчителів жінки, будемо рахувати, що то теж в якійсь мірі пам'ятник жінкам. Один із найбільш відомих монументів із жіночим характером – це встановлена у самому усерді Хмельницького скульптурна композиція «Віра, надія, любов». Її автор – нині покійний народний художник України Микола Мазур. З його дочкою Оксаною ми спілкуємося у майстерні. Мисткиня говорить, композиція має глибоке українське коріння. Є сонце, яке символ області, символ багатьох, що в піснях, що в народній творчості він проходить, це у всіх народів. Так. Навколо нього пектораль. От. І калина, лелеки, птахи, воно все переплетено, як в думах. І перша назва цього монумента – це «Пісні Подільського краю». А ще Оксана розповіла, нереалізованим залишився батьків задум створити пам'ятник матері. Це мала бути вилита із металу звичайна сільська жінка з великою веретою парашутом за плечима. Саме з такою часто ходили у середині минулого століття. Микола Мазур казав, у своїх веретах ці жінки переносять долю. Ці жінки, вони приводили сюди своїх дітей, віддавали їх навчатися. Вони в тих веретах виношували і вигодовували не одне покоління хмельничан, які стали потім депутатами, науковцями, вченими. Наповнили це місто, стали інтелігенцією, не інтелігенцією, робітниками, але вони завдячують своїм існуванням і своїм життям саме цим жінкам. Ще один пам'ятник вважає за доцільне встановити Ігор Байдак. Це пам'ятник матері солдата. Я навіть йому місце знаю. Це коло обласної філармонії зліва в скверику. Там дуже затишне. І це був би і пам'ятник якби і кожній жінці, і в першу чергу, звичайно, тим, хто, не дай Бог, втратити своїх синів. Це дійсно їхні сини герої і це матері герої. Оце було б добре, був би справді жіночий пам'ятник.
Офіційно, за даними відділу охорони пам'яток історії та культури, в області нараховують усього один пам'ятник жінці, що знаходиться під охороною держави. Це пам'ятник у Слобідці Шелехівській Ані Ахматовій. Ще один пам'ятник Лесі Українці у Полоному виносять на консультативну раду, вносити чи не вносити його до реєстру. Гендерна політика, що за Російської імперії, що за Радянського Союзу, і тому так мало встановлено саме жінками. Але надіємося, що зараз жінки в політиці приймають безпосередню роль і творять і в літературі, і в історії, в мистецтві, то через років 30 їх буде набагато більше. І не тільки в нашій області, а й взагалі по Україні. Ольга Нісмянова, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. На світ жіночого портрета запрошує у ці дні хмельничан музей-студія фотомистецтва. Свої роботи привезла до Хмельницька одеська фотографка Валентина Опольська, заслужений фотохудожник Міжнародної федерації фотомистецтва і учасниця численних міжнародних виставок. Їх у її творчому арсеналі понад 150. На цій виставці можна побачити як цифрове фото, так і світлини, які вона проявляла сама. Усі роботи, які представлені на виставці, вони зроблені автором без різних комп'ютерних програм. Тому це є дійсно круто, тому що зробити таку чудову фотографію без фотошопу в нас час, це дуже складно. Сама ж фотографка каже, що з цифровою технікою на «ти» до фотошопу вдається вкрай рідко. Я вважаю, що ми працюємо по кінечному результату. От результат є, а вже як він зроблений, і що я там прицепила на фільтр чи куди, це вже не существенно. Валентина Опольська знімає пейзажі, натюрморти, інтер'єри, спортивні змагання. Але улюблений жанр, зізнається, психологічний портрет. На цій виставці не заперечує, є багато постановочних портретів. Але, каже, завжди намагається зробити так, щоб ця постановочність не муляла око. Треба вміти побачити і почувствувати чоловіка, і його як-то, от, так сказати, подвести к этому моменту. Вот как вот это вот последний вот детский портрет, видите, это я снимала девочек, вот девочка маленькая, вот с ней надо было поработать, чтобы получить вот что-то, понимаете, такое вот, как-то придумать. Я их придумываю заранее. Вот я вижу человека, я думаю, ну что же ему такое сделать? Вот как его преподнести, этого человека? Одеська фотографка вважає, що без емоцій портрет завжди буде неживим. І ще переконана, що людей, яких би неможливо було до цієї емоції підвести, практично немає. Наталія Захарчук, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.